Новий тиждень, нові події. Апострофтіві підготував найважливіше. На 6 більше. Нідерланди продадуть Україні 24 літаки F-16. Коли чекати на залізних пташок в українському небі? Мене звати Ірина Єрмак, і далі ви побачите. Законопроєкт про мобілізацію можуть ухвалити вже цього тижня. Утім, антикорупційний комітет рекомендував доопрацювати документ. То коли чекати рішення? Скринька Пандори – єдиного державного реєстру декларацій. Українці вперше від лютого 2022-го дізнаються, що нажили урядовці за перший рік повномасштабної війни. Смертельні пожежі у Чилі. Більше сотні людей загинули, 200 зникли безвісти. Пожежу назвали наймасштабнішою в країні за кількістю жертв. Подробиці за мить. У Авдіївці живцем згоріли люди. Російські військові обстріляли Херсон. Ворог відкрив вогонь по місту із тимчасово окупованого лівого берега, повідомив начальник Херсонської МВА Роман Мручко. Четверо людей загинули, двох чоловіків виявили в салоні машини, що зайнялася. Серед жертв жінка 66 років. Вона перебувала на вулиці і дістала несумісні з життям травми. Згодом до лікарні надійшов ще один померлий чоловік. Також поранений 24-річний херсонець, за словами голови Херсонської Олександра Прокудіна, він отримав вибухову травму і перебуває під наглядом медиків. Один загиблий, ще двоє поранень. Російські окупанти обстріляли з РСЗВ місто Ворожбун на Сумщині. Внаслідок обстрілу загинув 40-річний чоловік, його матір та ще одна людина травмовані. Пошкоджено кілька житлових будинків. 24 замість 18. Нідерланди передадуть Україні більше винищувачів F-16, аніж планувалося. Рішення оприлюднила у соцмережі X міністерка оборони країни Кайса Олонгрен. Очільниця відомства додала, цитую, «Перевага України в повітрі необхідна для протидії російській агресії». Нагадаю, про рішення передати Україні винищувачі F-16 повідомив у грудні глава уряду Нідерландів Марк Рютте. Новий варіант законопроєкту про мобілізацію можуть ухвалити у першому читанні вже цього тижня. Хоча у документі залишається багато дискутивних тем, заявив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. А антикорупційний комітет рекомендував його доопрацювати. Нині законопроєкт, зокрема, пропонує залучати до лав армії чоловіків віком від 25 років базову військову службу замість строкової. Повістки, крім звичних форматів, надсилатимуть ще й імейлом. Крім того, усіх громадян віком від 18 до 60 років зобов'яжуть носити з собою військовий квиток, незалежно від того, перебувають вони на обліку чи зняті з нього. Є погоджувальна рада, вона буде незабаром, найближчим часом, знову таки, щоб не розголошувати. І там ми тоді зрозуміємо вже фінально, як та чи інша фракція ставиться до самого факту голосування і чи будуть вони давати голоси. Велика частина дискусії вона буде стосуватися, напевно, заходів впливу, так званих, да? І, можливо, до другого читання будуть якісь правки і коригування. Ну, очевидно, що правок буде багато до другого читання, тому що це такий закон дискутивний. Володимир Зеленський відповів, що думає про заміну Валерія Залужного. Питання про потенційне звільнення головнокомандувача Збройних сил України пролунало під час інтерв'ю президента італійському телеканалу РАІ. Далі – пряма мова. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхали.
Міністерка у справах ветеранів України йде у відставку. Про бажання Юлії Лапутіної звільнитися написав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук у Фейсбук. Він зазначив, що заяву урядовиці розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Нагадаю, цю посаду Лапутіна обіймала з грудня 2020 року. До цього вона отримала звання генерал-майора та стала другою жінкою-генералом у історії Незалежної України. Служила в Службі безпеки України, а після вторгнення у 2014-му займалася розвідкою. Дорогі машини, десятки гектарів землі та мільйонні доходи. У грудні минулого року НАЗК відкрило доступ до єдиного державного реєстру декларацій. А 31 січня закінчився термін подачі інформації про статки державних службовців за 2021-2022 роки. Видання New Voice дослідило декларації топових урядовців за перший рік Великої війни і знайшло серед людей, які керують країною, як справжніх багатіїв, так і людей, яких утримують власні родини. Що цікаво, у деклараціях урядовців за перший рік повномасштабної війни дивіться далі. Заробив 900 тисяч гривень в уряді та задекларував земельну ділянку на 2,2 гектари. НВ вивчив декларації топових урядовців за перший рік повномасштабної війни. Відтак, у 2022 році прем'єр-міністр Денис Шмигаль зберігав 140 тисяч доларів у готівці та 209 тисяч гривень на картці. Водночас дружина урядовця заробила майже у 7 разів більше за нього – 7 мільйонів гривень від занять підприємництвом. Крім того, жінка Шмигаля володіє автомобілем Land Rover Discovery Sport 2016 року, вартість якого стартує від 2,5 мільйонів гривень. Ірину Верещук можна вважати найбільшою латифундисткою серед міністрів, адже у її власності, згідно з декларацією за 2022 рік, знаходилось понад 40 гектарів землі. Віце-прем'єрка працювала на трьох роботах і задекларувала 900 тисяч гривень зарплати від уряду, 41 тисячу з роботи в Інституті екології, економіки і права та 35 тисяч гривень від Державного університету імені Михайла Драгоманова. Крім того, в її власності є земельні ділянки по 20 гектарів у селі Сопошин Львівської області і квартири у Львові та Києві. 4,5 мільйони у банку та дві Ауді. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, задекларував 884 тисячі гривень зарплати за 2022 рік. Водночас його дружина – 1 мільйон доходів. Федоров був власником автомобіля Audi Q8 2019 року випуску. Новою ця модель зараз коштує від 2,5 мільйонів гривень, а його дружина – Audi A4 2016 року. Ціна на таку стартує від 1,5 мільйона гривень. Землі, мікродача та Запорожець. Міністр Кабміну Олег Немчінов задекларував за 2022 рік квартиру площею 44 квадрати у Києві, дачний будинок на 9 квадратних метрів та земельні ділянки на Львівщині. При цьому серед грошових активів він зазначив скромні 50 тисяч гривень готівкою, хоча й отримав зарплати майже на мільйон та продав машину. В його власності був задекларований автомобіль «Шевроле Болт» 2017 року ціною від 17 тисяч доларів. А у дружини – Subaru Forester 2016-го, ціна якого починається від півмільйона гривень. Немчинов також має у частковій власності ЗАЗ-968А 1979 року випуску. Декларація міністра закордонних справ Дмитра Кулеби за 2022 рік досить скромна. Він зазначив, що мав квартиру на 53 квадратних метри у Києві. Окрім того, у спільній частковій власності міністра, його дружини та дочки перебували апартаменти площею 126 квадратів у столиці. Його дружина має автомобіль Tesla Model 3 2021 року, вартість якої стартує від 22 тисяч доларів. Міністр зазначив, що отримав зарплату в МЗС за 2022 рік у розмірі 1 200 000 гривень. Водночас керівник Міністерства оборони зареєстрував зарплату з Верховної Ради на 379 тисяч та 4 мільйони гривень від відчуження цінних паперів та корпоративних прав в компанії Black Sea. У фонді держмайна, де він почав працювати вже після депутатства УВР, Рустем Умєров встиг заробити за 2022 рік всього 54 тисячі. Водночас його дружина за той рік отримала 1,7 мільйони гривень зарплатні. Артем Мороз для «Апостроф ТІВІ».
Ліквідували псевдоміністра і двох депутатів-колаборантів. У Лисичанську внаслідок обстрілу ресторану загинули окупанти. Російські ЗМІ підтвердили смерть так званого очільника МНС квазі-республіки ЛНР Олексія Потелещенка. У суботу, коли стався інцидент, він був у закладі на святкуванні дня народження місцевого псевдодепутата. Окупанти стверджують, що внаслідок удару загинули 28 цивільних. Однак російські кореспонденти писали, що на уродини зібралися місцеві проросійські псевдочиновники та силовики. Пропонував віддати південь і розпочати новий наступ. СБУ викрила посадовця Верховного суду, який підтримував окупантів та виправдовував агресію Росії. В руках спецслужби опинилися записи розмов чоловіка, в яких він заперечує суверенітет України та пропонує віддати ворогу низку областей. Зраднику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Украина без моря вообще не может, это ничто. А да вы что, так на же Одесса, а Одессу куда? Это уже не наше, я же поэтому тебе и говорю. Я же тебе про это и говорю. Ты не хочешь понимать никак. Об этом же разговор идет. Ничего себе, так может и Херсон, потому что... Одесса. Да, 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 весь юг, потому что оттуда, ближе к Молдавам, это к Приазовской Молдавской республике. Ну, чтоб корабли НАТО, если что, не плавали. Да, да, абсолютно верно. Король Великої Британії хворий. У Чарльза III діагностували рак. Новину сповістили у Бекінгемському палаці. В заяві йдеться діагноз. Підтвердили тести після його нещодавньої госпіталізації для лікування збільшеної простати. Відомо, що лікарі радять монарху утриматись від виконання публічних обов'язків. Утім, він і надалі займатиметься державними справами, наголошують у Бекінгемському палаці. Король Великої Британії Чарльз III зійшов на престол після смерті Єлізавети II у вересні 2022 року. Життя більше як сотні людей забрали лісові пожежі у Чилі. Ще 200 вважаються зниклими безвісти. Тамтешня влада оголосила надзвичайний стан. В найбільш постраждалих містах – комендантську годину. А до рятувальників долучилися військові. За словами міністра внутрішніх справ Кароліни Тоа, вогонь в різних частинах Чилі охопив близько 43 тисяч гектарів. Цю пожежу вважають наймасштабнішою в країні за кількістю жертв. Напередодні президент України Володимир Зеленський висловив співчуття чилійцям. Відновити психоемоційний стан та спробувати себе у ролі кінолога можна у Вінниці. Для дітей, які приїхали з окупованих та прифронтових міст, відкрили курси. Ініціаторка такого дозвілля Ірина Лапа каже, результати роботи вражають. Дітлахи стали більш рухливі, а головне, почали частіше посміхатися. Про кінологічну терапію розкажуть мої колеги. Суслик. Yes. Чотирилапа Аймі виконує команди господарки Дар'ї без заперечень. Дівчина запевняє, із собакою у них не просто тандем на кінологічному майданчику, а щира дружба. Адже навесні їм разом довелося покинути рідне, нині окуповане місто Бахмут, та переїхати до Вінниці. Аймі, давай. Да, ручки. Yes. Ми з мамою спочатку виїхали, потім вже тато залишився ще в місті на місяць, ну, плюс-мінус. Ми з мамою виїхали сюди до Вінницю. У нас тут були родичі. Ми тут доки що жили. Потім, коли вже почали бомбити саме місто, то ми виїхали вже. Тато виїхав вже з собакою окремо. Вона до нас приїхала. Ну, це, звісно, емоції непередаваємі були. Бо це місяць, не бачити собаку, це вже щось взагалі. Втратив домівку і восьмирічний Марк. Хлопчик родом з Лисичанська. Власної собаки поки немає. Проте є хист до занять з псами-велетнями породи Кане-Корсо на ім'я Елім та Юта. Марк ділиться секретом, як сподобатись тварині. Не можна підходити з пустими руками, те, що вони дуже чувствительні. Це корси Юта та Елім. Вони дуже мені подобаються, вони великі та дуже ласкаві. Юта, обійди.
Ідея відкрити кінологічний центр належить Ірині Лапі. Каже, заняття із собаками – це не просто розвантаження, а ще й здобуття таких навичок, як дисципліна та наполегливість. Вони стають юними кінологами, вони себе пробують в різних напрямках. Комусь щодо душі, хтось може більш активним напрямком, таким як аджиліті, хтось може більш спокійним напрямком, таким як ралі обідієнс. Хтось може просто займатися послухом, хтось займається якимись трюками. Професію кінологів опановують не лише переселенці. Вінничанка Наталія має вади зору, та це не заважає їй жити повноцінно. У центрі дівчина тренує вихованку Луну, породи Акіта Іну. Чотирилапу подружку в дім привів її чоловік. Собаки для мене – це емоційна підтримка, ну, тому що я погано бачу, і вони якось мене балансують між усім. На жаль, цю собаку я не зможу зробити поводирем, але вона мій друг, вона мій... Да, ти моє все. А от Катерина у клубі займається Белісом. На нашій вулиці жила її мама. Вона завагітніла, я не знаю від кого, народила 5 цуценят. Я ходила їх підгодовувала, і в один день так стало, що я приходжу до цуценят, а мами немає. Підходжу до сусіда, він каже, маму отруїли. Я думаю, треба бігом забирати ще й цуциків, поки їх не отруїли. І я забрала всіх 5 до себе, 4 ми віддали нашим друзям і знайомим, а цю я її настільки полюбила, що захотіла залишити собі. Ми не планували залишати собаку, але вона просто розтопила наше серденько. Заняття із собаками мають результати, каже власниця кінологічного центру. Отримуючи емоційну розрядку, дітлахи стають спокійніші, а чотирилапі отримують виховання. В планах Ірини застосувати досвід такої терапії і на заняттях з військовими, які відбудуться вже навесні. Анастасія Голошивець, Олег Смаковський та Юрій Устименко для «Апостроф ТІВІ». Падіння дії, вартість в 11 мільйонів і тріумф перекладачок жестовою мовою. Цими вихідними Україна визначилася з представником на пісенному конкурсі «Євробачення-2024». До шведського «Мальми» Альона Альона та Джері Хейл привезуть композицію «Тереза і Марія». Втім, не лише яскравими виступами і авторськими піснями запам'ятається цей національний відбір. Через рекордну кількість охочих віддати свій голос додаток «Дія» ліг, а фінал розтягнувся на 2 дні. Утім, цей колаб збурив українців менше, ніж вартість шоу – 11 мільйонів гривень. Це дані системи закупівель «Прозоро». Але справжнім сюрпризом стала робота перекладачок жестовою мовою. Глядачі навіть запропонували відправити на Євробачення одну із них – Катерину Заботкіну, яка відповідала за адаптацію треків. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас в цій студії вже завтра о 21:00. Апостроф ТІВІ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.